З 1 вересня в аптеках з'являться медичні препарати зі спеціальним маркуванням, за яким можна буде перевірити їх оригінальність. А з кінця року перевірити ліки на якість можна буде за допомогою смартфону. Відповідну постанову про старт пілотного проекту ухвалив Кабмін. Споживачі зможуть контролювати якість ліків з кінця року. Саме тоді запрацює спеціальний мобільний додаток, за допомогою якого можна буде просканувати код на упаковці. Люди кажуть, нарешті, бо втомилися нарікати на недієві препарати. Коли я їжджу в транспорті, і постійні відгуки про неякісні ліки від старших, таких людей, як я, старих, пенсіонерів, інвалідів. При виробництві ліків на упаковки наноситимуть двовимірний штрих-код, а дані про це – в єдину державну систему проведення моніторингу обігу лікарських засобів. На думку медиків, додаток «Ліки-контроль» ймовірно, що спонукатиме купувати дешеві українські препарати, а не дорогі імпортні. Я думаю, що наші українські виробники будуть більшість люди купляти, тому що буде якість ліків більше перевірена, і вони будуть європейських стандартів, і люди будуть мати можливість купляти наші українські препарати. На першому етапі ця норма є добровільною для виробників ліків, тому маркування з'явиться на упаковках лише окремих препаратів. Однак у міністерстві кажуть, обов'язкове маркування поступово запроваджуватиметься з 2021 до 2023 року.